Розведення сил у Петрівському розпочнеться 4 листопада. Про це на брифінгу з Генсеком НАТО заявив президент Зеленський. Зазначу, що цього тижня місія ОБСЄ вже фіксувала обстріли на цій ділянці. Як відомо, умовою початку розведення є дотримання режиму тиші протягом 7 днів. Тим часом на фронті окупанти поновили обстріли з важких мінометів. Зі 120-х гатили поблизу Новотошківського на Луганщині. З мінометів меншого калібру в районі Кримського. Загалом за добу було 19 ворожих обстрілів, найбільше на Луганському напрямку. Минулося без втрат серед військовиків. Бойовики і далі перешкоджають роботі представників ОБСЄ на окупованій території. Як ідеться у звіті місії, цього вівторка в Донецькій області їх не пустили через блокпости на околицях Олександрівського, Новоазовська та Безіменного.